Привет, ли мои китюньки, китюны. Как видите, что уже Циля на работе. Трудовая неделя началась, и мы с вами ее вместе будем проживать. Я уже сделала кадровый учет, сейчас пойдем в управление, понесем его. Я вот это на себя дивиться не могу. Вы подивите, что я сотворила со своей челкой. Підстригла, як стецько, просто, ну, чучундра. Ну, візьми ж ти її чуть-чуть більше остав. Нет, я так не люблю, коли брови видно. Не могу. Я от люблю, щоб отак було. Щоб отак чолка була. В общем, вона в мене підпригує постійно. Бачите, так чуть головою тряснув, вона мене хоп і підскочила. Ой, ну нічого, подождем, поки одросте. Як говориться, волоси не зуби одростуть. Хоча зуби в нашому якомусь періоді житті ж теж одростають, ростуть нові, наростають. Ну ладно, це не об этом. Кстати, кітюні, ще ж стригтись треба. Ви думаєте, чого я постригла чолку? Зараз молодий місяць, так що всім, кому треба постригтись, стрижіться. Це дуже полезно для волос. Вот именно стригтесь на молодий місяць. Я думаю, многие из вас про це знають. Так що сейчас рекомендую. Вот очень хорошо, благоприятно. Вот. Так, що я ще хотіла вам сказати? Що ми зараз йдемо в управління, я вам по дорозі включусь. У мене муравішка моя сьогодні копає огород, докопує. Ой, ну таке в мене воно чудо, боже мій, кажу, зямка, я тебе умоляю. Він же став самого срання, самого з утра я ще спала, він уже пішов копати, каже, поки не жарко, там чуть-чуть остався кусочок. Я говорю, от бігла на роботу, кажу, іди перекуси, що небудь. Ну, що ти там з утра кинув якусь печенюшку, щоб покурити, ж натощак він не куре, він, ну, все як положено, він обов'язково з утра чайок з печенюшкою або молоко. Ну, коротше говоря, ну, курєльщик же ж такий курєльщик, що капець. Так, говорю, бачиш як, от я тобі поки не подам їду, ти сам, він, я не понімаю, знаєте, як кажуть, голод не тітка. Казалось би, чоловік должен сам чувствувати чувство голода, іспитувати, і ти що-небудь Ні, то це поки йому не скажеш, поки йому я не позвоню, якщо я не рядом з ним, я йому в течение дня дзвоню і говорю, Зяма, ти поїв чи ні? А що ти їв? А то все, поки йому не напомниш, ну не знаю, ну чи це в мене тільки такий господин, чи це у всіх такий. Поки не подаси тарілку з ложкою, з вилкою не положиш, їсти не буде. Буде ждати, поки я з роботи прийду, або поки йому позвоню, напомню. В холодильнику ж полно їди, все пооставалося, їда є. Візьми тільки розогрів мікроволновки, постави. Ні, це ж треба ж поки, щоб... Надо ж позвонить, предупредить. Я кажу, якби ти ще так мене спрашував розрішення випити 100 грам ілі покуріть. Покуріть тобі, кажу, напомінати не треба. А от поїсти, да. Обязательно насип, постави, пригласи і положи, ще ж треба ж положити вилочку, ложечку, все як положено. Сам, ні, ну я не говорю, що він там уже прям такий, нічого. Да, він іноді навіть готове сам, там діруни може нажарить, він отлично жарив. У мене є кілька відео, як він діруни жарив. І картошку, це в нього от фірмене таке блюдо, яке він на 26 апреля нам з Кірою нажарив. Вона така вкусна, вона навіть не красива. Вона по вкусу, вона от прям як з печі у нього виходить. Кітюні, рекомендую. Я вам там розказувала, яким способом він її жарить. Що він спочатку її обжарює, як обичну картошку жарену, потім додає багато лука туди. Обов'язково, головне условие, що це повинно жаритися на салі. Звісно, це вредно, да. Ну, один раз можна там в якусь п'ятилітку дозволити собі. А потім він прикручує огоньок. Боже упасі, там ніяку водичку не доливає, нічого. Оце воно там в собственному цьому соку, там цибулька дає, всі діла. І вона тушиться в нього. Отак около часа. Вона на маленькому, на медленному огні, прямо в сковородці. Ви собі не представляєте, яка це вкуснятіна. Попробуйте. Кому не лені, хто не брезгує, так сказати, продукти на салі їсти, то рекомендую. Так, що ще? Зараз от з вами поговорю, обов'язково йому перезвоню, пішов він на перекус чи ні. Тому що я зараз очень-очень його стараюсь, я ж вам казала, що він так якось вес у мене скинув, стараюсь його, щоб він вес набрав. Тому що його обичний вес, ну, 65-67 кілограм, ну, він взагалі по житті худенький, завжди у мене тощий був. А це прям він, мені не понравилося, що якось так він за зиму, я не знаю чого, даже боюсь догадуватися, от. Ще цей долбаний карантин, ну, надіюсь, от карантин закінчиться, все, обов'язково поведу його до уролога, до врача звожу,
В общем, у нас столько-столько всіх мечт було, но бачите, як перебило все. Корекцію йому треба було зріння зробити, ми вже записались, навіть так і не поїхали до доктора. До уролога треба було повести обслідування, УЗІ зробити ще раз, хоча ми УЗІ робили йому, я ж вам розказувала, що у нього камінь в почці в правій. Начала йому колоть уколи, уже, слава Богу, уже дався мені. Вчора зробила йому перший, треба 5 уколів, він 3 хватить. Я говорю, ну надо 5, ну написав доктор, бо я знайшла старий рецепт, коли ще він перший раз, як ми обратилися, в нього от спина боліла, і прямо от з правої сторони думали печень, а то, от, оказується, от почки давало йому правий бок. От, і коли УЗІ йому зробили, це же камінь обнаружили. В общем, щоб зняти воспалення, йому доктор назначив, що треба колоти. Я його тоді проколола, йому було легше набагато. І тут я знайшла цей старий рецепт і по ньому купила уколи. І от це от вже перший укол вчора, слава Богу, піддався, я ж кажу. А то придумував різні причини, щоб, я не знаю, то він, ой, та я сьогодні випив, не будем, то я іще, то я, то та давай завтра. Якось, я ж не можу його заставити, ну що, я і насильно його, він буде спати, я його уколю. Я це ідея, кіцюні. В следующий раз так і буду делать. Хай спить, а я його шпок і єсть. Ну все, що ще вам розказати? Будемо йти по дорозі, я включусь. Все, до включення. На улиці вообще клас, весна іде, красу несе, а в тій красі радіє все. Добре, що нема нікого, тут скажуть, якась п'янчушка йде співає. Ой, як пахне класно, наконець-то нема дима. Небо голубе-голубе сьогодні, клас. Може, наконець-то, я навіть сьогодні не дивилась новосну ленту. Я так предполагаю, що, мабуть, все в порядку. Взагалі, небо, зараз я вам вийду, на дорогу покажу. Подивіться, небо чисте-чисте, з усіх сторон, нема ніде нічого. Ну, хмарки білі, то не дим, звісно. Ой, я, кстати, вам знаєте, що хотіла сказати? Мені написали коментарі, такого роду. В общем, назвали мене, там хороший коментарі, я нічого не хочу сказати, що там і шершніха, і не шершніха, ні-ні-ні. Ніяких ні бекодойок не було, ні шершнів. От. Щось, зараз, подождіть, застігнусь, бо... Зараз. Хороший коментарий, ну, все хорошо. Ну просто написано моє паспортне ім'я. Я дивлюсь, там одна підписчиця написала, ну, як би от цій підписчиці, яка мене назвала паспортним іменем, вона написала, що Циля не любе, коли її так називають, що ну, як би об'яснила чоловіку. Ну, кітюньки, ну, блін, ну я от вам зараз візьму цю руку, бо в мене погано видно. Я ж вам уже 100 разів говорила. От бачите, от коли ми тільки починала я канал, то всі ви вивідували, ну як же тебе звати, ну як же тебе по-настоящему звати, ви угадували імена, і так мене називали, і сяк. В кінечному ітогі Богу було угодно, щоб я проговорилася, да, своє ім'я правильне сказала. Ну, так вийшло, я сама вам, ну, проговорилась в одному із відео, да? Ну, раз так уже случилось, ну, перед цим я чого скривала, тому що от я не хотіла, я знала, що це буде, що я себе позиціонірую Цилею, а все равно от пишуть коментарі і називають мене моїм іменем. І був такого роду коментарі ще слідуючий, що... Це не тот, який, що от назвали мені паспортним іменем, а другий, що а тебе, мов, в житті теж Цилею називають. Так от я розказую, що близькі мої люди, ті, які от Кіра мене Цилею називає, Зяма мене називає Цилею. Тобто, ну от близькі, да, називають. Ну, звісно, на роботі мене називають по імені, по моєму, по паспортному. Я ж не можу своєму начальнику запретити, називай мене так, бо мені моє не нравиться. Понимаєте? Тобто, звісно, на роботі мене називають по імені, отчеству, коли як. І я
я тут з цим нічого нельзя, не можу поділати. Но коли я создавала свій канал, то я думала, що вот, наконец-то, я буду Циля. І всі будуть мене Цилею називати, так як мені нравиться, да? Питали, як моє повне ім'я звучить. Ну, которое вот Зяма мені так по-домашньому називає. Цицилія повністю ім'я звучить. А Циля в переводі з єврейського, я теж це вже не раз говорила, означає тінь в тіні Бога. Ну там от, якщо дословно переводити, то тінь в тіні. І там в кавичках как би пояснюють, що тут имеется в виду, що тінь в тіні Бога. Тобто під защитою Бога. Вот. Чому я це вам все так довго розказую? Пожалуйста, китюнечки, я вас умоляю, пожалуйста, не надо мені подчеркувати. Знаете, вот таке впечатление, що вам хочеться, ну, ті, хто пишуть моє настояще ім'я, що вам хочеться подчеркнути, що ви знаєте моє настояще ім'я. Не надо, китюні, не подчеркуйте. Я і так знаю, що ви вже всі знаєте, що в мене друге ім'я. Тим більше, що в мене скільки відео є на цю тему і всі діла. Вот. Я ж говорю, що я создавала канал і думала, от, наконец-то я буду тим, ким я себе чувствую. Я чувствую себе Цилею. Мені кажеться, що в прошлій житті я була Циля, тому що воно мені таке рідне, це ім'я, ну просто от до душі мені. З мене багато хто сміються, кажуть, що за ім'я, типа, єврейське, що це, яка Циля, ржуть, а мені нравиться, ви розумієте? Це моє ім'я, я чувствую, кажуть, ну так поміняй, типа, в паспорті собі і зміни ім'я. Да, я хотіла це зробити, між прочим. Но мене Зяма відговорив, тому що, звісно, всі документи всі у мене на... Ну, ви розумієте, що це куча проблем. Вот. Поэтому я і не хотіла вам говорити настояще ім'я, яке у мене по паспорту. Ну, тим не менее, так вийшло, що ви узнали. І от то, що я предполагала, то, що я думала, що так воно і буде, так воно і проїсходить. Що все одно... Некоторые из вас пишут мое настоящее имя, называют меня этим именем. И тем более, я не знаю, или это специально, ну не знаю, или просто человек действительно не знал и не нарочно это сделал, чтобы как бы мне вот... Я понимаю, скажете, что я кащукнута. Прожила 25 плюс 25 по цим іменям, а тепер, видите, її не так не називайте. Давайте. Здравствуйте. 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 А ви рятувальники? Так. Да. Ви пожарний? Так. Да. Як обстановка? Стабільно. Все стабільно. Ви потушили чи ні? Ні. Ви будете на каналі, на ютубі? До вересня. Ви не проти? До вересня місяця. Один сховався. Що до вересня місяця? Будемо тушити. Мені подобалось тут жити. Буду жити. Бачите як? Це він шуте, ви не думайте. Бачите, які пожарні в нас шутники. От. В общем, о, музей відкритки. Цюні. Ми зараз з вами в музей зайдемо. Наконець-то він відкритий. Нам повезло. Так от, давайте поставимо точку по поводу цієї теми, по поводу мого імені. Я Циля. У мене канал називається «Циля із Чорнобиля». Не Ларіса, не Лора, не Лорік, не Ларік. Я Циля із Чорнобиля. Пожалуйста, китюні, майте якесь уваження до моїх, ну, до моїх чувств, що лі. Мене і так в житті називають тим іменем, яке мені не нравиться. Ну так получилось, ну не до душі воно мені. Що ти зробиш уже? Ну, хоча б дайте мені насладитися на своєму каналі, що ви будете мене називати так, як я хочу. Пожалуйста, хорошо? Зараз ми з вами зайдемо в музей. Музей відкритий. Зараз я вас поведу. Поїхали пожарні машини. От, блін, а я не встигла. Представляєте, я вас тільки виключила. Пожарні мимо проїжджають, махають мені рукою. Здрастя, кричать, бачать, що я знімаю. Я не встигла включити телефон, вони проїхали. Зараз зайдемо з вами в музей. Значить, дивіться,
Музей називається «Зірка Полин». От. Раніше тут був кінотеатр «Україна». А в 2010 році приїжджав Янукович і приїжджав Медведєв. Я вам розказувала вже про це. І от в той год відкрили от этот музей, відкрили от этот камінь. Вони прям знімали з нього покривало Медведєв із Януковичем. Ми стояли отам от з той стороні, тут охрана везде була, тут все було чисто, а отак по краям везде люди стояли. Якщо я знайду фотографії, я вам сюди прикріплю. І відкрили от этот от знак «Трубящий ангел». От. Зараз зайдемо з вами в музей. Ну, от дивіться. Починається музей з показу фотографій. Фотографії, які в основному тих времен старинні ще. Починає самих-самих, от, допустим, 1911 год фотографія. От, це в'їзд пожарної дружини. От такі пожарні були тоді, бачите? Добрий день. А ви можете провести екскурсію, чи ви просто... Ми не працюємо офіційно, ми просто чекаємо зараз на голову адміністрації, тому відкрили спеціально. Ага, а вже назначили главу? Я маю на увазі не Чорнобильську главу адміністрації, а ДСНС. Ага, я зрозуміла. Ну, я бистренько, можна? Значить, дивіться, як вони придумали. Пол зробили прозрачний, стекляний. Тобто, от я становлюсь на пол, і ми йдемо по прозрачному полу. Очень впечатлительно. Вот при вході стоїть із церкви, старої церкви, яка згоріла. Вот затвор, коли в алтарь входиш, вот эти вот двері церковні. Старинні. Розпись ще старинна, бачите? Вот. Сейчас ми з вами отак обійдемо вокруг. Конечно, так вот впечатление, если бы ты стояв тут один и вот сильные такие, вы знаете, мурашки по коже йдуть, во-первых, здание высокое, на телефон, конечно, не передает цієї всей атмосферы, понятное дело. С той стороны вот тоже вот эти ворота, вот вони з обох сторон поставили їх, бачите? Ну що, давайте пройдемося. Тут стара утварь сіл, які були в Чорнобильському районі. Ступа, корзини. Ну ви самі бачите, глечики, вишивані рушнички з тих времен лежать. У мене от у бабушки точно такі рушники були. Один к одному. Вона сама вишивала. Десь у нас є вони, у мами храняться вони. Вон прялка стоїть. У нас, кстати, теж прялка є до сих пор на чердаку. В нашому домі, де ми живемо, і родительському домі. З цієї сторони, значить,
игрушки детские из Припяти, те, которые были в 86-м году. Вот, вот детская кроватка, там, бачите, стоит, вот, деревянная. И так вот, аж до верху такие кроватки, все одинаковые, старинные детские, подвешенные коляски наверху. Я ж говорю, що, конечно, телефон не передасть той атмосфери, яку испытуєш, глядя на ці всі вещи. Воно так дивишся, ай, подумаєш, там якісь старі ігрушки, всі діла. На самом деле це очень і очень волнительно, коли ти це все дивишся на це все. От. В общем, надо по-быстрому. Мене попросили, що зараз приїде глава адміністрації, поэтому надо виходити отсюда. Тут вот на экранах показываются картинки, снятые с птичьего полета. Чем вы поняли. А вот Чернобыль 2, вот ну, тут показывают. Бачите, о, промелькнуло. Сейчас пока дождемся. Вот это вот все автобусы, это зараженные, которые захороненные были. Вся вся техника, это все зараженные стоит. Там вдалеке ЧАЭС видно, на самом горизонте. А це річка Прип'ять. Огромная река. Це сама Прип'ять. Вот ЧАЭС. Вот, кстати, вот Прип'ять показывают. Вот это станция Янов, так называемая. Это обгоревший лес. Вот это лисины, это все обгоревший лес. Ну все, в общем, вы поняли. Так, дальше идем. Тут опять вот рушник такой старинный лежит. Старинной какой-то церковной книгой с изображением икон. Вокруг вот такие вот рисованные... Не знаю, кто это, ангел якийсь, хранитель, может. Такие картины висят. Туда я зашла. Вот, давайте пройдем дальше. Вот пол такой. Очень впечатляющий, когда идешь по прозрачному полу. С цієї сторони теж дитячі ігрушки. От дивіться, старинна коляска, яка плетена була. Це всі речі, які були привезені з Прип'яті. От. А з цієї сторони, от дивіться, от тут, во-первых, тут показан фільм на великому екрані, як тушили сам пожар непосредственний. Зараз ви нічого не бачите, і я не бачу, це дуже близько знято. Зараз вони повинні показати, як ребята молоді прям лопатами розчищали, не знає тоді ще, що це дуже-дуже... Ну, їх нема нікого в живих. От по криші прям ходять, там, де сам реактор. І вони там, по-моєму, по 2 хвилини їм розрішалось бути на крив. Бачите, бігом біжать, там считають вони в собі в умі, якийсь період времени відсчет ведуть, і назад кидають лопату і возвращаються. Всі повністю в мундіруваннях були з свинцовими защитними такими, от, як вони називалися, можна сказати, такі не бляшки, як вони називаються. Ой, ладно, я вспомню, скажу, бо я розтерялась, якщо чесно. У мене мурашки йдуть, я не можу. Мені треба швидше відсюди виходити, у мене все, і ком в горлі, сльози прям не можу. Це страшно.
це вивіски улиць, названня улиць, домов. От улиця Леніна, улиця 25 літ октября. Це, кстати, та улиця, на якої мене просила підписчиця Альона, номер 7 дом, який був. Я вже зняла відео, викладу чуть позже його. Вот. То есть вот эти вот все таблички с домов. Вот. Ой, тяжело так все. Вот представьте, вот они лезут наверх, на сам реактор, на саму крышу. Молодые хлопцы, не зная про то, что все, они не жильцы. Они не жильцы. Там... просто фон до такой степени був огромний. Бачите, кришу убирають, щось розчищають там. Ужас, просто ужас. І бігом кидають лопати і тікають оттуда. Ну, це їх не спасло, повірте мені. От зверху знятий сам реактор. В общем, я вам довго тут не буду стоять, надо совість. А от то, що розказував Зяма, бачите, летить вертольот з вот этим піском і свинцом і скидує. А вертольот, кстати, крушення терпить, бачите, падає, розбився вертольот. Ну от він ніс пісок со свинцом, який скидувались на кришу. От вони на криші розчищають, хлопчики молоді, боже мой, бідні, бідні синочечки. Ладно, все, я пішла, бо я розстроїлась, в мене зараз душ потече. Давайте виходимо. Я вам скажу так, що це треба тут побувати, іменно почувствувати цю атмосферу, тому що телефон – це не то. Не то пальто, як я люблю казати. І що я ще хотіла сказати, тут це ми виход, от даже написано, бачите? Виход. Що я хочу сказати, що... В общем, вы все сами побачили. Давайте выйдем. Все, спасибо большое. Вот мы вышли на улицу. Фух. Ой, мне аж легше стало. Там такая атмосфера тяжелая. Давайте уже раз я вам провожу такую экскурсию сегодня, невеличку, очередную. Вот покажу вам цей памятник, який Янукович открывал с Медведевым. Він, цей памятник посвящен, естественно, Чернобыльской катастрофе. На каждом из цих трех камней написані, вот на Борис Олійнік був такий. В 86-му році він написав: «І вмий усі в Чорнобилі пороги до чесної, як сповідь чистоти, і уступіть найпершим із дороги, і занімій, бо їм у вічність йти». Переводить я не буду, це непереводимий фольклор. Так, тут написані фамілії людей, які самі перші були на самої цій аварії, яких уже немає в живих. Ну, а на третьому камні, тут написані теж, от є така поетеса у нас українська, Ліна Костенко. Вона дуже красиві стихи писала от, на українській мові. Може, вам не видно, я вам прочитаю. «Чорний сон віків не збудеться, що мине, а що й забудеться, що засне, а що й розбудеться. Чорний сон віків не забудеться». Ну, може, не так складно, но смисл очень глибокий цих слов. От. Ну і плюс написано, що праведникам Чорнобильської весни 86-го року, працівникам ЧАЕС, військовослужбовцям, правоохоронцям, пожежникам, працівникам Служби безпеки та охорони, пілотам, медичним працівникам, зв'язківцям, енергетикам, екологам, працівникам транспорту, працівникам виконавчих органів, керівному складу профспілок, громадським організаціям, працівникам сфери побутових послуг, працівникам комунальних послуг, діячам науки, техніки, культури, мистецтва, журналістам, кінооператорам, священнослужителям, благодійникам, добровольцям, усім тим, хто були першими. Це от написано на от цьому камні. От у нас там ще є трубящий ангел.
А вот там, за углом, вот этот дом номер 7, про який я вам говорила. Про той дом, який підписчиця просила зняти. Вот сейчас чекають, вот уже під'їхала, надо тікати, під'їхала крутелечка машина. Наверно, привезли начальство. Все, я вхожу. Пока не пов'язали мене. Кстати, вот этот куст сирени садила я. Так приятно, що він росте. В одну, от якраз коли відкривався цей меморіал, всі садили, привозили якісь свої растіння. Ну, в общем, я цей куст посадила сирені. Так що це мій куст. Кіцюні, хто буде в Чорнобилі, знаєте, це цілий куст. Ви знаєте, вітерець піднявся, але він не холодний. Теплий вітер. Йдемо далі. Як нам повезло, представляєте? Тому що музей цей постійно був останнє время закритий. Ну і тим більше ж карантин. А це от відкрили спеціально для от этого от начальника, який приїхав. Мені повезло, що я зайшла туди. І вовремя, кстати, вийшла. Я тільки вийшла, і він приїхав, представляєте? Хоча, ну, що тут такого? Нічого страшного, якщо б ми там з ним зустрілися. Ну, просто... Так зачем же? Это же очень и очень. Все, сейчас сдам отчет. И надо будет что-то подлампичить на обед. Потому что сегодня у нас, ну не только у нас, по всему миру, у православных поминальні дні. Вот, так что мы сегодня сядем пообедаем. На роботі всі разом. У мене навіть сотрудниця Танюшка. Вона була на простої, вона время три мені її визивають, вона приїжджає, ну, по роботі. Так от, в неї двоє внучат. Мальчик і дівчинка. Дівчинки 3 місяці тільки всі. От вона ж приїхала, я кажу, Танюшка, ну сьогодні вже ж на обід нікуди не уходь, пообідаємо разом, все-таки поминальна неділя. Так сказати, поминем, я конфетки принесла, печенюшку. Ну, пообідаємо, що є. Вона сміється, так каже, так карантин же нельзя, каже, більше двох не збиратися. Я кажу, ну не переживай, ми сядемо за стол, так як людей у нас мало на роботі, і будемо ти да я да ми з тобою. Ну, от, ну, взяла, може, мой ще прийде. І, ну, і Кіра, звісно, буде. Сядемо, кожен друг от друга на 2 метри. Правильно, вона ж переживає. Я чого вам розказала, що в неї двоє внучат маленьких? Тому що вона приїжджає з роботи і вони живуть в одній квартирі. Вона живе з дочкою, з зятем і з 2 дітками. Тобто вона ж переживає, понятне діло, щоб не привезти нічого, не дай Бог. Я кажу, ну ми ж вроді тут соблюдаємо, в масках, і вона в маскі, і ми все время руки бризгаємо, всі діла. От в управлінні, зараз я буду заходити, маску одіну. Привіт, Тимофій! Такі пірогульки. Ну все, кітюньки, давайте до включення. Я поняла, я звіт принесла. В общем, я оставлю, потім Ніколаївна хай подивиться. Ок, Ніколаївна. Все, оставляю. Ну скажи 2 слова. Я не знаю, що тобі сказати. Ну хоча б Маші привіт передай. Машенька, привіт тобі, словно. Все тогда. Привет передали, и то хорошо. Выключаемся. Так, пошли дальше. Чего? Тимофеевич. Я буду что, богата? Поняла. Поняла, поняла. Вот наша Наталья Васильевна, красавица наша, красотулька. Там есть кто-нибудь? Да, все на рабочем месте. Ага. Сейчас занесем. Занесем заявление. Добрый день. Вот мы зашли сейчас в отдел кадров. Это наши сидят тут инженера по кадрам. Я принесла документы. Сейчас подождем. Тут. Давайте я поищу, хорошо?
должна где-то быть. Так вот у нас такие. И я тогда вам перезвоню. Я так вот встану, уголочек вам сниму. От тут наш інспектор сидить. Зараз просто її немає, то Кристина за всіх. Я пойду. Все. Тут була, була, передавала. Ну, якщо була, то, звісно, ану, подивись, там, ану, там ще є службові, мені назад вернеш. Там заміна вахти у нас іде одна службова. Красі, да? Да, на красія. А другі, друга, треба нам зробити пропуск на в'їзд. Це, мабуть, віддати в кавету. Куди? Да, да, в канцелярію, так? Да? Це, значить, зміни будуть, у, ну, в майській вони вже підуть, тому що Вінник не вийшов на роботу, і, а другий, наоборот, вийшов. А я протабілірувала, наоборот, їх у квітні місяці. Хорошо. Ага. А чого ви в місці не зробили? А тому що одна 90 програма, а друга 10. А у вас тут 110 і 110. А, ну, от, треба, значить, і справити. Бач, хорошо, що ти глянула. Хорошо, все, тоді я оставляю. Пусть... Вінник по його 90 програмі йде. Хорошо, я кандашком. Ага, все тогда. Все, спасибо. Пошла дальше. Пока. Так, все, отстрелялись. Сейчас еще службову занесем. Сейчас зайдем до девочек в бухгалтерию, поздороваемся. Здрасте, девочки. Я просто так поздороваться. Засмущались дівчонки. Ой, у нас хороші всі. Приємні дівчатки працюють. Так що приємно ходити в управління, коли тебе зустрічають привітливо. Зараз в канцелярію віднесемо ще службову. От бачите, я так спішила зробити справительний, що на одному із справительному я поставила, що 10-та програма, а на другому треба було поставити, що 90-та програма. От Кристина молодець, замітила. Ну нічого, на то ми ж не роботи, ми люди, ми друг друга завжди підстраховуємо, підказуємо, якщо щось не так. Це нічого страшного, це все і справимо. От я вийшла з канцелярії, і тут возле канцелярії у нас отакий от стенд стоїть з нашими досягненнями. Це ті, які кубки завойовувались на спортивних соревнованнях. І плюс ті, які профсоюзи. От навіть команди тут є, фотографія команд, які участвували в тих чи інших соревнованнях. Бачите? От такі от кубки. Їх багато. Так приятно вообще. Це я в маски, заметьте. Ну, без перчаток, бо я з собою взяла брилгать. Зараз я вам покажу. У мене з собою все. Зараз я вийду і одразу побризгаю. От, антисептик. Ну, і в завершенні, коль ми вже тут знаходимося в центрі, ми можемо зайти, я вам обіцяла показати чорнобильський магазин. Зараз покажу. Время роботи його. Прохання більше двох осіб в магазин не заходити. Вхід без масок заборонено. Я маску оділа. Йдемо в магазин. От у нас з цієї сторони таке невеличке. Можна кофе попити тут. Квас продається літом. От. Тут був раніше банкомат. Зараз він не працює поки. От. А тут продуктовий магазин у нас. Є невеличкий відділ. Здравствуйте. Є невеличкий відділ, де продаються всяка всячина, хімія і так далі. От ще пасочку купимо. Виберемо, яку нам взяти. Саму красиву давайте. А от це от першою попавшуюся. Скільки паска стоїть? 60 гривень. Так, пасочку мені. Зараз подивимося, що у вас тут ще є. Колбаска нам не треба. Сільодочку мені треба. Є вкусна? А от ця от копчена осталась? Вона свіжа? Ні. Не свіжа. А от та, яка солена, свіжа? От ця, так. Да. Свіжа? Так. Ну давайте одну сільодинку. З
сварим картошечку на обед. Будет у нас еще и селедочка. Я ее почищу. Да, ну, побольше, которая. Побольше, да? Да, без разницы, давайте. Без разницы. В общем, хороший магазин. Тут и спиртное есть, после семьи можно куплять. Есть морозильные камеры с мороженым и с полуфабрикатами. Тоже вот и пельмени, и вареники можно взять, и какие-то котлетки тут. Всего по чуть-чуть. Крабовые палочки. Холодильник с напитками у них тут, чаи, конфетки были, ну щось, а, вон конфеты есть у вас. Вот у них на россыпь конфеты еще продаются, тушеночка, все. В общем, хороший магазин, все есть. Все, я выключаюсь, потому что нам надо посчитаться. Да, это же еще у них полупустые эти, потому что у них карантин и товара еще пока не завезли. В четверг завезут. Все, я пока выключаю. Все, вышли из магазинчика, я взяла пасочку, селедочку. Нема товара, вони не завезли. Каже, в четвер товар буде. Так що вибора мало. Зараз ще в один магазин зайдемо по путі. Якраз туди-сюди мій обід. Я ще успію до обіда, мені треба списки напечатати, на КП передати. Бо вахта буде заїжджати 1 числа. Ну, тут уже можна, мабуть. Так, хоча б. От мені багато хто теж написав. В частності, от Евелінка Олекса написала. Каже, а що от маски? Нету ж нікого вокруг, мол, чого в маски? Да потому що положено в маски, карантин. Всі повинні ходити в масках. І от мінти будуть їхати, мінти, поліція, будуть їхати от машиною, от дивляться, іде людина. Вони можуть не остановитися. А можуть остановитися і придертися, чого не одіта маска. Случаї були. Поэтому шутки плохі. Ну я от просто йду, нікого взагалі немає. Поэтому сняла. А так везде в масках. В управлінні в масках, в магазинах в масках. Тим більше, що двох пожарних, вроде бы, как из Одессы, те пожарные, которые приехали помогать тушить пожар, двоих ребят забрали с подозрением на заразу. Не знаю, подтвердились их анализы или не подтвердились, но пока еще слухи не дошли до нас. Так что береженого Бог береже. Ничего, потерпим. Ну що, кітюнечки, я сьогодні вам такий обзор зробила, неплохий, між прочим, правда же? Поэтому уже в тому другому магазині, чи снять, давайте я вам ще сніму той магазин ще один, покажу вам, що там є. Ну там теж навряд ли що буде, тому що це один і той же хазяїн. От, кстати, от этот Тимофеєвич, з яким я здоровалась, це хазяїн цих магазинів. То... Що ми будемо робити? Заходить ще там вам зняти? Ну ладно, я дойду, вам включусь, покажу вам ще один магазин. От ми прийшли оттуда, там музей, от, зайшли, де був раніше ресторан Прип'ять, потім столова Прип'ять була у нас, туди наверх ми підіймались. Тут от стойки стоять, де ми проходимо дозіметричний контроль, коли заходимо в столову. А з цієї сторони магазин. Подивимося, що у них тут є. От овочі, фрукти, картошечка є, між прочим. А чого між прочим? Тому що ми іскали картошку, де взяти. У нас уже все тю-тю-тю-тю-тю. Тоже полупустые полки. Так. Колбаска есть домашняя, запеченная. Ну, тут обычно колбаса. Ничего такого особенного, конечно. Вот. Тут вообще пустые полки. Здрасте. Наташа, а шо? Я ты не попадаешь, я прилавки снимаю. Чуешь, а что вы уже распродаете, что не будет товара больше? Здравствуйте.
Здравствуйте. Тюньки-тюньки, я сходила в цей магазин, повірте, там ніфіга, там пустые полки. Я вам просто так здалека зніму, покажу, що нічого особливого там немає. От. От, дивіться, обичний магазин, нічого такого. Пустые полки, теж товар не завезений, поэтому... Поэтому ничего я тут вам больше не снимаю. Те, которые были товары для туристов, продавались тут сувениры всякие, там футболочки, бейсболочки с символикой чернобыльских, на чернобыльские мотивы, скажем так. Тоже уже практически все раскуплены, а новые не постачали, потому что сейчас туристический бизнес приостановлен, поэтому магазин полупустый. Обычно это вот из-за того, что это центр, как бы считается, туристическая такая площадка, то всегда в цей магазин обычно туристы заходят. Вот. Все, мы вышли на улочку. Можно чуть-чуть вот так приоткрыть. Личико. Ну что, китюньки, скажу я вам так. На сегодня до свидульки. Сейчас піду быстренько списки зроблю ще, потом мені їх вернутися надо опять занести. Нічого страшного, движение – це жизнь, ходьба полезна. Ну, все, до следующих встреч, целую, люблю, ваша Циля.